Закон про євроблях набув чинності. Йдеться про розмитнення автівок на євро-номерах та посилення контролю за їхнім використанням. Власники машин на євро-номерах мають 3 місяці пільгового періоду, можуть оформити авто фактично за половину вартості. Проте вони цим не задоволені. Знову почали блокування доріг, цього разу біля міжнародних пунктів пропуску на кордоні з країнами ЄС. Про черговий колапс розкажуть наші кореспонденти. Все почалося ще напередодні на МПП «Устилуг». Міст через річку Буг заблоковане з українського боку. Утворилися кілометрові черги. Після опівночі жодна машина на євро-номерах не могла в'їхати без розмитнення. У соцмережах власники євроблях пишуть про стягування спецтехніки до «Устилугу». До кордону активісти підтягують трактори і бульдозери. Люди налаштовані агресивно. Прикордонники побоюються прориву державного кордону. І вже з 11-ї ранку почалось блокування митниці. Після обіду на мітинг зібрались більше 1000 протестувальників. Запалили шини. На міжнародному пункті пропуску «Ягодин» черги з автівок в обидва боки розтягнулись на десятки кілометрів. З польської сторони, кажуть очевидці, колона машин ще до обіду простяглась аж до міста Хельм. А це майже 30 кілометрів від пункту пропуску. Опівдні євробляхери повністю заблокували роботу митниці. Прибуло додаткове прикріплення прикордонників. З Луцька по обіді до кордону виїхали автобуси з правоохоронцями. Усі силовики перейшли на посилений режим служби. Не подготовлены. Люди хотя бы бы себе деньги взяли бы с собой, хоть какие-то. На ту сраную растаможку на ваши сраные. На митниці кажуть, від сьогодні за авто на євро-номерах треба платити грошову заставу. Людей обурили те, що їм заздалегідь не роз'яснили норми закону. Під час в'їзду він мусить сплатити заставу, яка враховується у розмірі тих митних платежів, які би він мав би сплатити, якби ввозив цей автомобіль в режимі імпорту. Пізніше, якщо він за 10 днів вивозить цей автомобіль, йому ця застава грошова повертається назад. Як щодо такого, який виконав умови режиму транзиту і виліз автомобіль з митної території України. Розуміємо, що, можливо, закон вступив в силу швидше, аніж дехто на це розраховував, проте діє, і це норма податкового кодексу. На Львівщині євробляхери повністю перекрили українсько-польський кордон. Блокування відбувається на всіх пунктах пропуску. Все почалося з Рави Руської. З самого ранку кілька десятків мітингарів ходять пішохідним переходом. У черзі застрягли сотні автівок. Ближче до обіду активізувались протестувальники і на пункті пропуску Краківець. Вони перекрили рух транспорту, а ввечері заблокували решту МПП, таких як Шегені, Угринів та Смільниця. Без протестів на кордонах обійшлось на Закарпатті. Однак в Ужгороді кілька сотень власників транзитних автівок організували збори. Хоча й проанонсували, що перекриватимуть митний пост ЧОП. На кордоні з Угорщиною обіцяють зібратись у понеділок. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що створили оперативний штаб, аби не допустити провокації у місцях скупчення автомобілів. Окрім того, за ініціативою МВС завтра почне роботу група для врегулювання законодавчих норм та розблокування руху на пунктах пропусків. Заходи безпеки істотно посилили, залучили додаткові сили правоохоронців. Юлія Жашко, Сніжана Сидорук, Галина Якушко, подробиці, телеканал Інтер.